Курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба відвідали виставку сучасного мистецтва в межах проєкту «Донбас – це Україна». Експозиція представила роботи митця Івана Борисова, який через колір, форму та символи розповідає про історію, біль і силу Сходу нашої держави. Для майбутніх офіцерів ця подія стала нагодою глибше усвідомити культурну спадщину Донбасу та його невід'ємну приналежність до України. Мистецтво, що надихає, єднає та зміцнює національну свідомість. Я би дуже хотіла відвідати ще раз галерею. Мене дуже зацікавила творчість художника. Спокійність і зацікавленість, ніби простір говорить сам за себе. Найбільше мені сподобалась картина Івана Борисова «Це мислитель».